Андрій Лозовий, Радикальна партія. Не нашкодь, нолі ноцере. Базовий принцип лікаря і фармацевта, який є в клятві Гіппократа. Зараз ми бачимо, що замість того, щоб думати про те, як не нашкодити, наш уряд лише шкодить медицині, шкодить галузі охорони здоров'я. Так звана реформа з формуванням госпітальних округів викликає лише збурення місцевих громад, становить загрозу того, що багато лікарів, в тому числі профільних фахівців, лишаться без роботи, а мільйони українців будуть позбавлені, внаслідок бездумної реформи цієї, будуть позбавлені базового, закріпленого в Конституції права на охорону здоров'я. Ви подивіться, що відбувається. На моїй рідній Рівненщині формують аби як. Замість п'яти, мінімум п'яти округів роблять три. Ситуація критична в Харківській області, де вже призупинили. Ситуація критична на Одещині, на Черкащині, багатьох інших областях. Є десятки звернень місцевих рад, тому що люди виють на цю так звану реформу. То відтак, Радикальна партія вимагає, проконсультувавшись з лікарями, отримавши десятки, сотні звернень місцевих громадян, формування госпітальних округів має формуватися вже після того, як будуть сформовані і проведені вибори в об'єднані територіальні громади. Саме громада, саме люди мають визначати межі госпітального округу, а не Мінрегіонбуд, яке навіть не профільне міністерство, і навіщо взяло ці повноваження, і поки що приносить шкоди. Реформу слід проводити, тільки створивши відповідну законодавчу базу, якої зараз немає, і чітко передбачити джерела фінансування. Багато громад просто не зможуть забезпечити лікарню, за якою закріплять 200 тисяч громадян на обслуговування. Наприклад, на Буковині в Чернівецькій області має бути мінімум 5 госпітальних округів, вони хочуть зробити 4. А базова загроза по всій країні в чому? Тому що мільйони людей, особливо люди старшого віку, особливо селяни, вони не матимуть можливості доїхати, тому що в нас жахливий стан доріг, про це всі знають і всі говорять, але, на жаль, дуже повільно ця ситуація вирішується, і люди просто не знатимуть, як їм доїхати. Далі. Так бездумно, як сьогодні відбувається так звана реформа із створенням госпітальних округів, в районних лікарнях особливо лишитися без роботи профільні лікарі, а відповідно люди без права, без можливості захистити своє здоров'я, звернутися до того чи іншого спеціаліста, їх просто поскорочують, вигнавши фахівців на вулицю. І сьогодні наша позиція, ми закликаємо призупинити дію пунктів 3 і 4 постанови Кабміну номер 932 по затвердження порядку створення госпітальних округів до відпрацювання профільним Міністерством охорони здоров'я повного пакету необхідних нормативно-правових документів. Дякую. Дякую, що вклались в регламент. Будь ласка, народний депутат Лубін.